ми проводимо публічний захист проєктів учасників команди НВК 111, які взяли участь у ініціативі, спільній ініціативі, спільному проєкті освітньої траєкторії і Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Зараз слово тоді команді. Костянтина, будь ласка. Мікрофончик. Дякую. Так, забув за мікрофон. Дякую за надане слово. Отже, що нас цікавить? Нас цікавить екран. Будь ласка, беріть. Так. Демонстрація пішла? Так, є. Дуже добре. Ми тоді поїхали. Як знаєте, у нас трошки обставини змінилися, наш проєкт трошки змінився також, але дещо ми встигли зробити, і стосовно цього я хотів би вам розповісти. Наш перший самостійний проєкт – це Cyberpunk Street. Як ви бачите, підтриманий він освітньою траєкторією, якщо кому цікаво. Я на хвилиночку зупинюсь. Ось є діючий QR-код. Хто має бажання, може по ньому зараз перейти на офіційний сайт. Я думаю, всі вже подивилися, кому було треба, тому дивимося далі. Стосовно нашого проєкту. Ми складаємося з команди. Я як вчитель, Ілля Нелюбов та Іван Хараджа. Вони обидва вже з 10-го А-класу виходять, були в 9-му А-класі. Наша мотивація, яку ми отримали під час навчання на базі політехніки, це проєкт завдяки проєкту «Досвідчений вчитель, успішні діти». Проєкт нам дав чудову можливість учням зробити перші кроки у вивченні 3D-моделювання. Учні отримали можливість вжити вживу, познайомитись з різноманітними 3D-принтерами та їх виробами. Те, на що нас викликали декілька разів, тобто ми бачили, які вони існують, які є хімічні принтери, які є полімерні принтери, яка взагалі технологія друку, ну і там дуже-дуже багато іншого. Також учні отримали розуміння щодо актуальності та можливості сучасних IT-професій. Якщо бути точнішим, це 3D-моделювання і дивно на сьогоднішній день у нас може використовуватись. Процес навчання у нас складався взагалі, якщо глобально дивитися, з 4 етапів. Це практичні заняття на базі Дніпровської політехніки під керівництвом Ілії Володимировича Вернера. Це визначення теми, розробка технічного завдання та розподілення задач серед нас, як учасників нашої команди, початок роботи над проєктом. Тут трошки доля внесла деякі корективи, скажімо так. І є чотири пункти, взагалі їх має бути більше. Між третім та четвертим там розробка, купа проблем, з чим ми зіштовхнулися, з чим не зіштовхнулися. І це все нас довело до онлайн-зустрічі з метою захисту сьогодні. Ми ось тут, як там написано. Отже. Освітньою ідеєю проєкту була опрацювати вміння роботи зі світлом. Освітлення, тобто яке воно може бути, розсіяне, сфокусоване і все тому подібне. Зразок того, що ми вирішили для себе опробувати, ви бачите перед вашими очима на екрані. Ідею ми взяли завдяки фільму «Назад у майбутнє». Чому? Тому що DeLorean DMC-12, якщо дивитися з технічної точки зору, це було дуже сильне, дуже таке вольове рішення розробника. Машина мала бути по-своєму легендарна, вона має футуристичний вигляд навіть на сьогоднішній день. І дивлячись на ідею кіберпанку, ми прикинули, що взагалі можна її використовувати там також, тому що вона дуже погано вписується. От, і взявши це в роботу, ми почали потроху розроблювати наш автомобіль. Зараз ви бачите колеса для польоту, тобто у нас машина вже, яка може літати. Ті, хто дивився «Назад у майбутнє», вони пам'ятають, що спочатку машина їздила, потім вона почала літати.
оскільки ми не йдемо канонічно за варіацією такої машини, ми почали потрохи її доробляти. Якщо ви бачите, на екрані перед собою є дроти. Це дроти зживлення для цих, тих самих коліс, що ми бачили раніше. Праворуч і вгорі під'єднюється елемент для живлення передніх коліс. Позаду ось три елементи живлення дротів – це задні колеса. От, в зборі воно виглядає ось так. Тобто у нас є колесо, яке виступає як якась турбіна-нагнітатель для того, щоб підіймати машину. Якщо дивитися трошки далі, якщо роздивитися цілком повністю, ми скопіювали, поставили, тобто у нас є колесо під нахилом для того, щоб підіймати машину догори. І є все інше, що нам необхідно для живлення цих коліс. Автомобіль у неповністю зібраному вигляді виглядає ось так. Не зібраному стані, виглядає ось так. Тобто це DMC DeLorean. Ми вирішили залишити її колір сірим металиком, ну, як і було взагалі історично, як ми читали за Вікіпедію. І якщо зібрати машину повністю, виглядає вона приблизно ось так. Бажання можна її розфарбувати. Ми поки що до цього, на жаль, не дійшли, не вистачило трошки часу, але цей проєкт у нас не заморожується, він буде доопрацьований згодом. Дивитися з різних ракурсів, тобто ми відтворили задню оптику згідно з фотографіями на оригіналі. Ми відтворили передню оптику, наскільки змогли, згідно з тим, як вона була використана ще в той час. Можемо побачити салон, можемо побачити там деякі елементи інтер'єру салону. І якщо ви дивитеся згори, то машина виглядає отак. Вона була виконана у повних пропорціях, згідно з офіційними даними з інтернету. Ми стосовно цього витратили дуже багато часу. І деякі моменти, які хотілося б сказати. Війна підсупила у нас можливість повністю завершити свої проекти так, як ми планували, як ми хотіли, в той час, як ми хотіли. Ми намагалися зробити в проєкті все, що нам було можливо, що нам вистачало часу та ресурсів, тому що ми зараз моєю командою знаходимося в різних кутках планети трошки. І нагадую те, що сказав раніше, цей проєкт не є закінченим, але обов'язково ми його удосконалимо, зробимо повністю модель нашої машини на якомусь подвір'ї в стилі кіберпанк. Скоріше за все, рендер буде запущений потім на Unreal Engine для того, щоб передати якість малюнку, тому що стандартний рендер трошки не буде вивозити те, що нам потрібно. Але це все буде після перемоги. Дякую вам за увагу і слава Україні! Дякую, Костянтин Іванович. Давайте залучуйте своїх молодших колег. Молодші колеги, я вас прошу. Привітайтесь. Добрий день. Добрий шановні пані. Ми раді вас вітати. Сьогодні ми вам продемонструємо результат нашої роботи в проєкті «Досвідчений вчитель, успішні учні». Пізніше запустимо демонстрацію, саме як цей проєкт виглядає в програмі. Я хотілося б ще раз відмітити, що саме через війну вдалося відкласти наш початковий проєкт, який ми хотіли виконати одразу ж після того, як нам поступили новини про те, що в нас є можливість виконати проєкт, коли ми обрали тему, то я вже почав працювати, але зараз я знаходжуся за кордоном, навіть ще коли був у Дніпрі, ще до мого від'їзду, я навіть під час війни, ще до тривог усіх, працював, дещо вже встиг зробити, але зараз в нас немає доступу до цього проєкту, тому використовуємо наші напрацьовки, які в нас були з іншим проєктом, які збереглися на інших комп'ютерах.
я думаю, ви вже зрозуміли, що моя робота в цьому проєкті заключалася не в роботі в програмах, тому що, звичайно, не було можливості фізичної, ані комп'ютера, ані ноутбуку, тільки телефон, та й з тим проблеми були іноді. Тому так, я займався збором інформації, я передивився багато відео, навіть Іллі Володимировича, наскільки я зрозумів, він на Ютубі викладав якісь ролики. Так, вони досить об'ємні, але інформативні, дуже цікаві. Збирав інформацію з тієї ж Вікіпедії, тому що досить важкий проєкт в плані пошуку інформації, дуже багато таких деталей, які потрібно враховувати при його реалізації. Конкретно втіленням задумів якихось моїх ідей, пропозицій займався Ілля. Зараз я надаю йому слово, він розкаже про його роботу. Ще раз усіх вітаю. Так, за певних обставин Іван не міг мені допомагати саме у фізичній праці у програмі, тому він надавав мені ідеї, які я втілював у програмі. Я займався втіленням деталів у модель із самих простих фігур. І ну, якось у нас виходив наш проєкт. Я допрацьовував дизайн нашої автівки. Робив усі деталі, двері, колеса, фари для автівки та трошки освітлення. Але саме навчання допомогло нам реалізувати наші задуми. Під час проходження курсів у Дніпровській політехніці ми ознайомились з азами 3D-моделювання, 3D-графіки. Під себе можу сказати, що навчання мені дуже подобалось, воно було відносно простим, було у дуже гарній атмосфері. Я дякую вам від нас і від хлопців. Думаю, що тут у нас наступає час запитань. Лідером наших запитань традиційно є ментор Костянтин Загуба, який працював не з цією командою, здається мені, але мав досвід співпраці, допомоги командам іншим. І він запитання задає завжди цікаві. Будь ласка, Костю. У мене таке питання до команди. Яке саме бачення у вас щодо вашого продовження проєкту? Що саме ви хочете зробити далі? Як ви хочете втілити свій DeLorean в Unreal Engine? Яке оточення там буде? Є таке чітке бачення? Назва проєкту саме Cyberpunk Street, тобто вулиця, тому ми будемо допрацьовувати якісь зовнішні об'єкти, плануємо обставити якось цю вулицю, якісь будівлі, можливо, нічні клуби, тому що щось, що вписувалося в нашу тематику, тобто Cyberpunk. Можливо, хотів запропонувати вам ідею сучасної, або не сучасної, а надсучасної, або майбутньої парковки для таких автомобілів. Щоб не просто там розмітка, а в кіберпанк. Хоча, які можуть тут сподівання? Моє питання відносно несподіване. Доброго дня, всіх вітаю. Okay. Хочу сказати, що хлопці молодці, мені дуже сподобався їхній проєкт. І хочу запитати, чи в цій програмі, в якій вони створювали свою машину, можна створювати лише машини і 3D-модель машин, чи якісь інші 3D-моделі, або, можливо, моделі людей? Давайте я відповім на це питання. Я вважаю, що можна у такій програмі, як 3D Max, робити забагато більше, ніж автівки. Навіть коли я дивився якісь обучальні відеоролики,
я бачив багато інших моделів, як, от, як ви казали, людей можна робити, але для цього є більш спеціалізовані програми, мабуть, ніж 3D Max. Можна робити будівлі та все, що заманеться, можна робити у цій програмі, мабуть. Але у деяких сферах є більш спеціалізовані програми для цього. Наприклад, деталі якісь для цього. А проте зазвичай для якихось більш конкретних задач використовуються якісь більш конкретні як знаряддя праці. Спеціалізовані. Ну, я так розумію, Ілля має на увазі програми на кшталт Топоган, Marmoset. Це ті програми, які також займаються 3D-моделюванням, але, наскільки я бачив, люди в них моделюють щось гуманоїдне, тобто це або людей, або роботів, або щось таке. Ольховська Поліна. Будь ласка, Ольховська Поліна. Сьогодні день Полін. Добрий день. Я хочу запитати, як потрапити на ці курси і чи можу я потрапити на них? Дякую. Тут таке питання, мабуть, це не хлопцям. Це, мабуть, Ільї Володимировичу більше, як потрапити на ці курси. У нас є плани. У нас ще в черзі з 14 шкіл пройшло тільки 6, і ви в тому числі, ваша школа, в команди, які в пілоті зробили таку співпрацю, навчання, проекти і так далі. А ще у нас 8 шкіл чекають, коли їх запросять за тими конкурсними есе, які вони писали, запитами. Ну, з нашої точки зору ми можемо порадити Поліні до нас звертатись, бо ми щорічно проводимо літні курси 3D-моделювання.